Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Справжню істерику спричинили нічні удари Сил оборони України по російських кораблях та головному центру зв'язку окупаційного флоту у тимчасово окупованому Севастополі. Так званий Z-блогер 13, який є переконаним нацистом, що щиро вірить в ідею руського міра і дуже щиро хоче перемоги Росії. Він просто заходився криком у своєму телеграм-каналі в буквальному сенсі цих слів. У зв'язку з прильотами він записав абсолютно відчайдушне аудіозвернення. Послухайте. Даю уточнение по сегодняшней трагедии в Крыму, которая случилась. Все про это молчат, официальные СМИ, как всегда, засунули языки в жопу. Но Иван Хурс корабль и БДК Ямал удалось им поразить. Насколько велики повреждения этих кораблей в составе Черноморской флотилии, а также БДК «Азов», на сегодняшний час неизвестно. Вчера приезжал командующий, а сегодня там раз полнейшее. И лично я не понимаю, почему нельзя обезопасить наш флот, почему мы его теряем в таком огромном количестве. Такое ощущение, там они сидят, как будто морской бой, зачеркивают квадратики. Это неправильно. Это неправильно. Неправильно то, что СМИ молчат, какие потери, где, чего, как. Люди из-за незнания, из-за неведения не понимают, что происходит. И их это останавливает в качестве доверия к любым официальным СМИ. Никто не верит. Верят людям, которые говорят правду. И это пора понять всем. Егор, не ту страну ты выбрал для того, чтобы слышать правду і требувати этой правди. Не просто так, я думаю, кілька тижнів тому повідомляли телеграм-канали, зокрема російські, що цей 13-й уже на концерті Кобзона. Але ні, потім він зробив вигляд, що все це була така спецоперація, щоб ввести в оману українців і взагалі ГУР український, а він живіє всіх живих. Але все-таки таке враження, що не дуже це надовго, раз вже такі істерики він собі дозволяє відносно власне, самих підвалин так званої Російської Федерації. Тобто він зараз вимагає, щоб в Росії з'явилася свобода слова, почали говорити правду. Це, власне, що це як не тероризм в очах Путіна? От за це його, в принципі, можуть і прижати, притиснути. І я нагадаю, що цієї ночі Сили оборони уразили великі десантні кораблі «Ямал» та «Азов», а також центр зв'язку і кілька об'єктів інфраструктури Чорноморського флоту Росії в тимчасово окупованому Севастополі. ВДК «Азов» має довжину 112 метрів і вміщує 87 осіб екіпажу. Судячи з усього, мав і вміщував. Корабель може використовуватися для постановок мінних загороджень, для доставки гуманітарної допомоги та евакуації населення з небезпечних районів. Крім того, десантний корабель може чи міг використовуватися для військових перевезень, забезпечення кораблів і частин флоту в пунктах розосередженого базування. «Ямал», інший корабель, проєктували взагалі-то в Польщі. На той момент іще дружній до Москви, це Польща 87-го року. Екіпаж становив 98 осіб, а довжина 112,5 метрів. Серйозні і великі, реально військові об'єкти, важливі кораблі, вони уражені чи вони знищені, нам повідомлятимуть після дорозвідки. Сподіваюсь, що в найближчі дні, чи, можливо, навіть години, як це традиційно буває, наші партизани, також, можливо, супутники, усе детально розкажуть. І крім того, про те, що вранці 24 березня, якщо говорити про оці російські інфраструктурні пошкодження, то вранці 24 березня під Сімферополем горіла ще й нафтобаза. Пишуть про це місцеві телеграм-канали і підкріплюють колосальною кількістю таких відео. Повідомляють, що пожежа стала наслідком повітряної атаки на Гвардійське. У мережі публікують ймовірне відео пожежі і навіть мапу цієї нафтобази, яка була уражена. Перед цим усім місцеві жителі, звісно ж, чули
вибухи. Окупаційна так звана влада ситуацію ані з кораблями, ані з нафтобазою не коментує. Але ще до прильотів по нафтобазі вона в особі цього Колобка, який вважає себе губернатором Севастополя, вона називала цю атаку наймасштабнішою за останній час.